Усі мої вітання, з вами Дмитро Лашук, і ми сьогодні продовжуємо наш міні-курс відновлення. Короткі відео, дуже приємні і нескладні для того, щоб або прокинутись, або закінчити день. І сьогодні у нас буде практика, знову динамічна, для того, щоб нормально так проробити і плечовий пояс, і таз, тобто стати динаміка, більше такий його флоу, не складний взагалі. Якщо вам потрібні повноцінні практики, повноцінні тренування, ви завжди можете стати спонсором і отримати 50 з плюсом тренувань від 35 хвилин. І, а вже ж, будь ласка, з вас вподобайка, підписка і залишіть комент, як відчуття після. Дихаємо ми через носа. Ми стоїмо на навколишки. І починаємо робити вдих, видих коло, вдих в іншому напрямку коло. Тобто ми працюємо плечима. Бачите, так? І поїхали. Вдих, видих, вдих. Одразу видих, коло, вдих. Видих, коло, вдих. Видих, коло, в інший бік вдих. Видих, коло, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, в інший напрямок вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, в інший напрямок вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, в інший напрямок вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих. Добре. Зараз ми починаємо робити ось такий рух. Ми будемо штовхатись, піднімаємо з навколишок наші колінки. Штовхаємось до такого положення. Як ви бачите, я штовхнувся, розкриваю свої колінки і животом тягнусь, тобто груддю тягнусь до стоп, але тулуб повністю приклеюється до стегон. Вдих. Видих, після чого вдих. Тягнемо ногу і заводимо за коліно. Коліно над коліном, як ви бачите. Після чого вдих. Ну, видих, ідемо знову у це положення вдих. Права нога заводиться за ліве коліно і сідаємо. Знову руки ставимо, вдих. Видих, штовхнулися, вдих, видих, ліва нога на праву, вдих, навколишки, видих, тягнемося в таке немовля, вдих, видих. Права наліво. Вдих. Навколишки. Видих. Немовля. Вдих. Видих. Ліва нога на праве коліно. І вдих. Навколишки. Видих. Немовля, вдих, видих, права нога наліво, і вдих, навколишки, видих, немовля, розслабились. Ця практика, наприклад, нам розкриває таз і
все ж таки розкриває ще плечовий пояс. Зараз ми стоїмо у сфінкса. Лікті поставили на підлогу, ноги витягнули, лопатки звели разом, штовхаємось руками, маківку тягнемо до неба. І зараз з цього положення вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, сфінкс. Зрозуміли? Нічого складного. Вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, ой, сфінкс, аж в планку пішов, вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, сфінкс, вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, сфінкс, вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, сфінкс, вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, вдих, видих, сфінкс, і вдих, видих, планка, вдих, видих, ластівка, і вдих, видих, сфінкс. Розслабились. Як завжди, ви можете зробити або один раз, або два, ви далі вже ж три рази, так коло за колом. Тобто перемотали дозаду і зробили знову. І будьте здорові, до зустрічі!